Національна служба здоров'я України постійно проводить перевірку роботи медзакладів за програмою медичних гарантій. У Житомирській області підбили підсумки моніторингу за перше півріччя 2024 року. Зокрема, відзначили досить високий рівень проведення тромболітичної терапії при лікуванні інсультів. Можу похвалити декілька лікарень, які, наприклад, Бердичівська міська лікарня номер 1 Житомирської міської ради, Звягилівська, так, лікарня номер 2, Овруцька лікарня, які не просто виконують стандарти стосовно тромболітичної терапії, вони ще й покращили. Проте поділитися такими успішними результатами можуть не усі лікарні області. Наприклад, як Коростишівська центральна лікарня, як Коростенська центральна районна лікарня, які, на жаль, в тому числі, що не мають законтрактовані пакети інсульт, застосування тромболітичної терапії в них дещо трішки перевищує 2% загалом від пролікованих пацієнтів. І ми вважаємо, що це є на межі стосовно виконання стандартів надання медичної допомоги. В медзакладах області, які мають договір з НСЗУ за відповідним пакетом, при передчасних пологах пацієнтки отримують правильну та дієву допомогу. Оскільки не усі лікарні мають цю законтрактовану послугу, багато майбутніх мам не можуть почуватись у безпеці. Наприклад, Чутнівська лікарня за 6 місяців 43 пологи. Можете самі порахувати, скільки це пологів в день і як часто проводяться пологи. Тобто, про яку безпеку пацієнта можна говорити в цьому випадку. При цьому 33% з 43 випадків за 6 місяців – це кесареві розтини. Це вже більше, це навіть не вкладається в голові. Тому ми написали листи до Міністерства охорони здоров'я по таких випадках провести клініко-експертну комісію і розібрати такі випадки повністю. Пологи без відповідного договору з НСЗУ приймають також у Любарській, Андрушівській та Попільнянській лікарні. Також за допомогою автоматичного моніторингу у 5 лікарнях Житомирщини виявили необґрунтовані електронні медичні записи. Які не просто не виконували договір в повному обсязі, але і вимушені були повернути кошти до державного бюджету, які вони фактично використали, обманувши Національну службу здоров'я України. Тому що коли ми закуповуємо медичну послугу, ми чітко розуміємо, що бюджетний кодекс визначає дуже чітко, що витрати на розвиток, витрати на комунальні платежі – це все є обов'язком засновника медичного закладу. За словами першої заступниці начальника Житомирської ОВА, роблять усе необхідне, щоб усі заклади області надавали медичну допомогу так, як цього вимагає договір з НСЗУ. Всі питання, які в нас є на сьогодні не вирішені, будуть вирішені обов'язково і з вашою допомогою, тому що ви для служби охорони здоров'я робите дуже багато. Сьогодні не можна жалітися, сьогодні 174 пакети від Національної служби здоров'я України заключені всіма закладами охорони здоров'я на загальну суму 4 мільярди 888 мільйонів. Це значний фінансовий ресурс. Дуже значний фінансовий ресурс, на який, в свою чергу, заклади охорони здоров'я повинні повноцінно надавати медичну допомогу нашим громадянам. Щоб ознайомитися з переліком послуг, які надають у певному медзакладі, на сайті НСЗУ створили дашборд, який бачите на екрані. Нещодавно уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець з робочим візитом завітав на Житомирщину. Зокрема, відрекомендував свого представника в області. Ним став Юрій Погодицький. Регіональне представництво у нас буде здійснювати свою діяльність за адресою площа Польова 1. У нас там вже наявна громадська приймальня. Фактично ми розпочнемо свою діяльність за вказаною адресою 1 вересня. Номер телефону для контакту саме з регіональним представництвом, зазначений на сайті, не змінюється. Одним із головних завдань представництва уповноваженого, як зазначив Дмитро Лубінець, є налагодження комунікацій із місцевою владою та громадськістю. Та наразі першочерговим завданням як регіональних представництв, так і головного офісу омбудсмана залишається захист прав родин загиблих, безвісти зниклих і полонених. На мій погляд, це питання номер один зараз в суспільстві і в державі. Це захист прав родин, які, на жаль, мають ситуацію, коли їхній рідний або рідна знаходиться в російському полоні або зниклої безвісти, і держава повинна показати, що дбає про права таких громадян. Окрім того, регіональне представництво проводитиме моніторинг захисту прав дітей, внутрішньо переміщених осіб, військових та тих, хто перебуває у місцях несвободи. В області
з'явився представник, буде посилена робота, відкривається офіс, який буде захищати права людей. За підтримки Естонії фінансово він відкривається. І сьогодні до найменшої громади буде працювати представництво. І ми дуже радіємо цьому, тому що воєнний стан – це не підстава і не причина порушувати права громадян. Так, є певні обмеження, вони викликані законодавством, а не повинно бути зловживання. Власне, представник омбудсмана і буде за цим стежити. Окрім того, у рамках візиту на Житомирщину секретаріат омбудсмана та Державний університет Житомирська політехніка підписали меморандум про співпрацю та покращення комунікації для вирішення питань щодо ветеранської політики. Також даний меморандум дає нам можливості працевлаштування наших випускників, студентів університету безпосередньо в секретаріаті уповноваженого з прав людини, а також його в регіональних представництвах. І найголовніше питання – це те, що наші експерти, наші науковці університету, згідно даного меморандуму, будуть долучатися до експертизи нових нормативно-правових документів, законодавчих документів, саме в частині дотримання прав людей. Скористатися можливостями, що надає меморандум, зможуть студенти та випускники спеціальностей, міжнародні економічні відносини, а також національна безпека. Найближчим часом планується зустріч омбудсмана зі здобувачами освіти для обговорення усіх деталей. Я хочу, щоб закінчилась війна. Мрія, яка об'єднує зараз усіх українців. Її ж і озвучили дітки під час знайомства з правоохоронцями. У міському культурно-спортивному центрі ЖМР для його вихованців організували захід «Кава з поліцейським». Захід підготовлений у межах співпраці UNFPA та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки уряду Канади «Твори Житомир без насильства». Разом з дітками торкнулися теми домашнього насильства. Щоб зробити заняття і цікавим, і пізнавальним, для них провели інтерактивну гру. «Коло безпеки» – це цікаво. Гра, котра дозволяє нам поспілкуватися з дітками на важливу тему. Дітки відповідають на питання, якщо вірне, вірно відповідають, ми робимо таке коло. Якщо дітки невірно відповідають, тоді поліцейський роз'яснює, як буде правильно вчинити в тій чи іній ситуації. Також дітлахи мали можливість поставити свої питання правоохоронцям. Чи кричати – це добре? Чи мама може з татом забирати мобільні телефони? Чи це є домашнім насильством? А ми їм пояснюємо, що коли мама, тато забирають мобільні телефони, вони так вирішили, тому що вони є власники цього. І коли вони виростуть, вони самі зможуть собі вже придбати телефони і будуть відповідати за свої вчинки самостійно. Правоохоронці планують і надалі продовжувати проводити такі заходи, щоб дітки насамперед знали, куди потрібно звертатися, коли їм загрожує небезпека. За що ви любите Житомир? Житомир за що я люблю? Ну, воно таке, знаєте, родинне місто, воно дуже тепле, воно привітне. І що там, хто не говорив, люди привітні в ньому, все поруч, все близько. Тобто воно не відпускає, воно настільки ти вилюбиш, воно не відпускає. За його красу, за його атмосферу і взагалі він супер. За його мальовничість. Житомир, напевно, полюбляю за натуру людей. Місто нікуди не спішить в такому плані. І за те, що місто розвивається. В першу чергу, це культура, це більш такі, це спорт. Зараз наш Спартак дуже розвивається, зараз так само Житомирський дракон і тому подібні види спорту. Зелені багато, парк, гідропарк, парк ще з удара. Що Дуара. А місце я люблю, тому що воно дуже хороше, гарне, воно таке компактне, таке, знаєте, не таке велике. І я дуже участвую, ну, в Житомирі кожного разу спілкуюсь, вірші читаю іменно на українській мові, патріотичні. Я люблю Житомир за людей. Вони привітні іноді бувають. За Михайлівську вулицю, вона мені дуже подобається. Тут багато де можна посидіти, відпочити. Ну і все. А за природу ще. Я живу за містом, там дуже гарна природа. Це люди, які тут проживають, вони дуже привітні і завжди раді допомогти. Це я можу сказати, тому що я переселенка. Так? Є деякі вулички, які мені нагадують мій рідний дім.
наприклад, Михайлівська, мою рідну Суворова з міста Херсона. Томирі є гарні місця, де можна теж провести час, є кар'єри, так, це природа гарна. Ваші ліси дуже цікаві і природа вона завжди красива, в кожному регіоні вона по-своєму. Є чудові храми. Хотілося б побажати, щоб Житомир став трішки чистішим. Я думаю, це також залежить і від городян, і не тільки від місцевої влади, але і владі теж треба приділяти цьому увагу.